9 надзвичайних ситуацій, з них 7 природного та 2 техногенного характеру. А разом з тим більше як 4 сотні некласифікованих надзвичайних подій. Протягом 2017 року в області збільшення пожеж на 12%. Разом з тим і рік прийдешній для рятувальників розпочався не солодко. Тільки за півтора місяці загиблих під час надзвичайних ситуацій більше, ніж у минулих роках. Начальник ДСНС Закарпаття каже, практично кожен тиждень виявляють загиблих під час пожеж. З чим це пов'язано? Каже, причини різні. Кінець січня був настільки вразливий, що щоденно були зафіксовані загибель людей на пожежах. Основна причина – це або побутове пияцтво, або неблагонадійні сім'ї, які одинокі мешканці краю, які проживають у сільській місцевості. Головний рятувальник області розповідає, систематично проводять навчання. Окрім того, значну лепту роботи посідають профілактичні заходи. Працівники наглядового корпусу управління проводять планові, позапланові перевірки з питань пожежної безпеки. За рік склали 4 тисячі протоколів за порушення. Серед таких закладів – і заклади освіти. Та одна з найважливіших проблем, з якою зіштовхуються під час роботи – протипожежне водопостачання. Питання актуальне у всій області, однак в обласному центрі – нагальне. Тільки вдумайтесь, 45% пожежних гідрантів в Ужгороді несправні. І, між іншим, це найгірший показник на території держави. Та чому така ситуація? Можливо, влада Ужгорода не поінформована? Питаємо. Ми постійно надсилаємо листи органам влади, не тільки великим містам, але й населеним пунктам, які зобов'язані мати визначені під'їзди для нашої техніки. Реакція на жаль, не така, як би нам хотілося, фінансовий недостаток, ще якісь питання, але є постійні обіцянки, що час ліквідації пожеж та надзвичайних ситуацій дуже важливо, коли є централізоване протипожежне водопостачання. Це 50% ефективного і швидкого реагування. Таких відкритих питань та обіцянок за роки назбиралося чимало і в представників водного господарства. Уже п'ятий рік програма протипаводкового захисту в басейні річки Тиса не фінансується. І з кожним черговим паводком відбувається руйнування об'єктів. Вони немає належного фінансування, і тому відбувається при зруйнованих уже гідротехнічних спорудах подальше їхнє руйнування. В планах є відновлення оцих основних гідротехнічних споруд. Плани, ресурси є, чекають коштів. На сьогодні виділено 25 мільйонів з Державного агентства водних ресурсів для відновлення дам в селі Вонігово та Липча. Водники кажуть, після історичного паводку, що трапився в грудні, вкотре прорахували потреби для укріплення відновлення водозахисних об'єктів краю. Відправили звернення про рахунки до Кабміну. Чекають виділення коштів, а це близько 74 мільйони гривень. Прозвітували і представники цивільного захисту населення. Керівники управлінь, що мають пряме відношення до безпеки та ліквідації природних та техногенних ситуацій, донесли всі проблемні питання до представників місцевого самоврядування. З числа керівників краю присутній був тільки заступник голови обласної ради Петро Грицик. Та варто сподіватися, що проблемні питання таки будуть почуті, бодай засобів масової інформації.